Другу ріку люблять всі – і дорослі, і малі. Саме таким міг би бути лозунг гурту, чий концерт об'єднав людей різного віку. Хтось цінує колектив за їхню музику, хтось – за чітку громадянську позицію. А дехто має свої, окремі причини. Ми взагалі в захваті від нього. Мало того, що він багатодітний батько, так він ще земляк наш. Так, ну і взагалі молодець. У тому, що Валерій Харчишин молодець, ми навіть не сумніваємось. До речі, концерт, котрий називають найбільшим в історії гурту, та презентація нового альбому «Supernation» відбулися в День Збройних Сил. Цікаво, це збіг чи присвята нашій героїчній армії? В будь-якому разі, рокери виконали не лише безсмертні хіти типу «Так мало тут тебе», а й усі треки із шостого студійника. Диск «Supernation» з'явився водночас і на прилавках магазинів, і в інтернеті. Ну, пісні ми вже давно скачали всі, а диск, так як я купляю їхні всі диски, то, звичайно, я придбаю. Я думаю, сучасна молодь предпочитає все скачувати через інтернет. Скачувати не буду, буду купляти, звичайно. У мене є всі диски другої ріки, і та й буде в колекції. Турне на підтримку альбому розпочалось у Львові і завершиться 13 грудня в Івано-Франківську. Особливого галасу вихід нового диску другої ріки не наробив. Можливо, музиканти не хотіли влаштовувати гучний промо-тур через ситуацію в країні. А можливо, пік популярності гурту вже в минулому. Я вважаю, така група актуальна буде. В принципі, во всі времена. Мабуть, яка Нельзі всю славу на себе забирає. Поп-конвеєр щиро сподівається, що вже влітку українські рокери збиратимуть стадіони. Якщо це вдається Океану Ельзи та навіть гурту Дзідзьо, то чим друга ріка гірша?